Прощання з героєм в обласному центрі в останню путь провели бійця 3-го полку спецпризначення Віталія Федитника. Військовий контрактник загинув у бою з терористами під Дебальцевим 16 лютого. Попрощатися із героєм на театральну площу в Кіровограді прийшли близько 300 людей, здебільшого військовослужбовців. Віталій Федитник, родом з Устинівського району, служив в українській армії з 2010 року. На Сході боєць був із перших днів антитерористичної операції. У 26-річного військового залишилась дружина і маленький син. Поховають чоловіка на Грівнянському кладовищі. Я впевнений, що його іменем будуть названа і вулиця в місті Кіровограді. Його іменем будуть гордитися і в школах учні, і з його подвигу, з його прикладу служіння Україні, українській національній ідеї, зросте нове покоління українських патріотів. Віталій загинув в бою. Він виконав свій обов'язок до кінця. Бо такі поняття, як честь, присяга, військовий обов'язок, батьківщина, для нього це не просто слова. Це наповнення його життя.